Батьки старшокласників зібрались у шкільному дворі о 9 ранку. Журналістам Суспільного розповіли, не мають гадки, хто і коли змінив статус загальноосвітньої школи на гімназію. Звинувачують педагогів у тому, що вони не порадилися з ними щодо долі їхніх дітей. Кажуть, тільки зараз на загальних зборах їм повідомили, що з наступного року набір учнів до 10 класів припиняється та рекомендували влаштувати їх до інших шкіл Шевченківського району. Перелік цих закладів батькам надіслав департамент освіти Запорізької міської ради. Але школи дуже далеко. А для того, щоб нашим дітям добратися до цієї школи, це тільки з пересадками. Прямого сполучення немає з цими освітніми закладами. Це заклад «Перспектива». В неї є обов'язковий платіж. Про це нам було теж повідомлено на загальних зборах. Щомісячна плата обов'язкова, ще раз підкреслюю, в районі 1000 гривень. Зверталися до 93-ї школи, яка була теж рекомендована школа, ліцей на даний момент. Вже адміністрація в спілкуванні з батьками сказала, що в пріоритеті будуть їхні діти на 10-11 класи, для всіх інших буде конкурс. Я зробила запит до школи, але поки що не отримала ніякої відповіді. Дуже хотілося б, щоб нам, як батькам, надали інформацію про те, як буде реалізована нова програма, навіщо потрібні ці профілі навчання. І що це дасть дитині у майбутньому? Мене дуже хвилює і тривожить, і бентежить доля моєї онучки. Мої діти тут училися, школу 53-ту так і не зробили. Одна школа, считай, на наш поселок, яка такий, була нормальна вся школа, а тепер уже комусь вона помішала. Її припиняють діяльність. За півгодини до батьків вийшла директорка школи Світлана Шендрик. Розповіла, за законом про середню освіту, ухваленим 28 вересня 2017 року, протягом 5 років всі українські школи необхідно переформатувати на 3 типи. Початкові – для 1-4, гімназії – для 5-9 та профільні ліцеї – для 10-12 класів. Статус школи ще не змінений. Він, ми повинні його змінити до 28 вересня 2022 року. Тоді озвучте, будь ласка, ким конкретно прийняті рішення щодо зміни статусу? Законом про освіту. Ні, не законом. За законом стоять конкретні люди. Аналізували кожна школа самостійно, і тоді ми все це передавали в інстанції. І навіть ми опитували дев'ятикласників, куди вони збираються йти, і опитували їх, який профіль вони бажають вибрати. Директорка пояснила, зараз у школі навчається 687 дітей. Є 1-10 і 1-11 клас, в якому 23 учні. Аби в новому навчальному році набрати 4-10 класи, як того вимагає статус профільного ліцею, школі просто бракує дітей. Проте є загроза втратити початкову ланку. Набор у 10 класи протягом останніх 5 років – це в кращому випадку 1 клас. Тобто про 4 класи ми не можемо казати, тому що це територія обмежена, селище Зелений Яр, і 4 класи ми тут ніяк не наберемо. А підвоз дітей сюди досить обмежений. Постановою Кабінету міністрів освітня субвенція на утримання класів виділяється тільки в тому разі, якщо класи не менше 27 людей. Територіальну незручність доведеться зазнавати саме старшокласникам, підсумувала директорка. Ви вважаєте, що діти 10 класу, 14-15 років будуть мати можливість доїхати до тих ліцеїв, які ви озвучили, як заклади, які будуть їх приймати? Ви ж розумієте, що тільки з пересадкою діти цього району зможуть добратися до цих ліцеїв. Тільки з пересадкою. Світлана Шендрик запевнила батьків, що у 4 ліцеї Шевченківського району приймуть всіх без винятку дітей на основі заяв батьків. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.